Зберегти стабільність системи мешканців Прикарпаття закликають ощадливо споживати електроенергію. Зокрема, йдеться про раціональне використання ресурсу у пікові години з 7 до 11 ранку та з 17 до 22 години. Це, переконують фахівці, допоможе знизити навантаження на мережі, яке виникло внаслідок російських обстрілів по критичній інфраструктурі. Адже зараз існує дефіцит потужностей і стан української енергосистеми досить складний. Разом з цим, протягом останніх тижнів застосовуються графіки обмежень для підприємств. Промислові підприємства великої потужності самостійно обмежують своє споживання у години, які доводить енергосистема. Диспетчер оператора системи передачі НЕК «Укренерго» своїм розпорядженням запроваджує такі графіки, і це той графік, котрий працює зараз. У нас з 17 вечора до 7 ранку існують зараз обмеження. Є графік обмеження споживання електроенергії, називається ГОЕ, скорочено. Цей графік запроваджується, коли є дефіцит палива в енергосистемі і спрямований на те, щоб зменшити використання електроенергії. Також до нього залучаються великі підприємства промислові. Для побутових споживачів наразі в області не застосовують жодних вимкнень. Проте, як і у минулі роки, при потребі це робитимуть за погодинними графіками згідно із затвердженими чергами. І такі рішення, кажуть фахівці, в значній мірі залежать від того, скільки електроенергії споживає населення. Для того, щоб ці обмеження не торкнулися населення нашої області Прикарпаття, нам потрібно економити електроенергію і в пікові години, і не користуватися тим, чим ми, наприклад, привикли користуватися, там прасками, кондиціонерами, електрочайниками. Колеги, це звичайні такі побутові речі, яких ми можемо себе обмежити. Якщо ми обмежуємо, от приклади правильно наводив пан Олег, це є додаткова електроенергія для енергосистеми. Інформацію про вимкнення та їх причини споживачі можуть дізнатися на сайті Прикарпаттяобленерго, а також на сторінках та каналах соціальних мереж. Люся Грибик, Андрій Гаргара, телеканал 402.